Запишіть, будь ласка, назву диктанту. Виклики книжкової ери. До написання радіодиктанту долучились 25 працівників Хмельницької обласної універсальної наукової бібліотеки, розповідає директорка Катерина Чабан. В читальній залі всі в масках сидять, дотримуючись дистанції. Любов Марцонь, завідуюча відділом наукової інформації та бібліографії, пише диктант вперше. Каже, для бібліотекарів зміст став символічним. Зміст дуже актуально, якось мені і символічно, тому що вперше сіли писати і вперше про книгу, текст про книгу, про читання, те, що зараз актуально в нашому суспільстві. Завідуюча відділом краєзнавства Валентина Борейко говорить, дізналась багато нового з граматики української мови під час написання радіодиктанту. Багато слів таких, от задумувалася, хоча я вроді думала, що дуже грамотна, дуже розумна. Було такі хвилини, що здавалося, що я сиджу в школі і пишу диктант. Бібліотекарка відділу абонементу Катерина Лищук диктант пише не вперше. Таке відчуття в душі дуже тепле, що це національної єдності, що саме от тільки подумати, що пише вся Україна, а можливо і весь світ, і ти от ніби присутня і приєдналася до цього флешмобу, до цієї акції. Директорка бібліотеки Катерина Чабан каже. Цей диктант проводиться в бібліотеці, що ще раз підкреслює і роль книги, популяризації читання, у розповсюдженні української мови, і що бібліотека є місце, де можна свою мову практикувати, удосконалювати і за допомогою книжок покращувати. Філологиня Ольга Подолянчук оцінює текст радіодиктанту національної єдності як диктант середньої складності. Представлений досить широкий спектр таких правил, як і написання слів через дефіс. Мова йде про те, що складності викликало і написання вставних слів. Правильний текст диктанту оприлюднять 11 листопада об 11 годині на сайті Суспільного мовлення. Діана Колесник, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.